Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. Вулиці декомунізували, а таблички на будинках не встигли? Комунізм убій, усі нагадування про нього геть. На Хмельниччині, як і в різних куточках України, триває широкомасштабна кампанія з декомунізації. Під час її проведення у 2016 році в області змінили назви майже 2000 топонімів. Демонтували 104 пам'ятники і пам'ятні знаки, 64 з яких – Леніну. Однак декомунізація відбулась переважно на папері, скаржаться стурбовані подоляни, адже на більшості будинків та зупинок громадського транспорту Хмельниччини таки залишились таблички зі старими назвами. Не зникли й повністю усі символи радянської епохи з фасадів будівель. Майже рік тому наша влада перейменувала нашу вулицю Щорса на Спортивну після прийняття закону декомунізації. Але вже майже рік вздовж усієї нашої вулиці так і залишились по всіх будинках таблички зі старою назвою вулиці Щорса. І дуже багато людей-перехожих, шукаючи вулицю Спортивну, часто запитують, де Спортивна, тому що ні однієї таблички з цією назвою немає. Так і кругом залишилася вулиця Щорса. Тому хотілося б, щоб наша міська влада звернула більшу увагу на це запитання. Ми вирішили провести невеликий експеримент. У Хмельницькому, на вулиці Староміській, котра ще рік тому була Примакова, та вздовж якої так і залишились таблички зі старою назвою, ми поцікавимося у перехожих, чи знають вони, яка це вулиця. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, як ця вулиця називається? В неї є кілька назв. А от які знаєте? От як називається зараз? Не скажу. Ні, не знаю. Не місцеве? Ні, місцеве, але не знаю, тут десь має бути написано. Староміська, по-моєму. Чекайте зараз. Староміська. Вона вроді би. Примакова. Це правда чи ні? Чи Вайсера? Ні, вона вже Староміська. Староміська, я не знала. Ні, не знаю. Як вулиця називається? Ні, я не знаю. Не знаєте? Не знаю. Не знаєте? Ні, не знаю. Я забула цю вулицю, але я пам'ятаю, що її як поміняли ніби в честь нашого міста. Я точно не пам'ятаю, бо я тут рідко ходжу. Ні, забув, чесне слово. Староміська вже зараз називається. Як стара? Староміська. Раніше була Примакова, зараз Староміська. Ну, Примакова, да. Староміська. Добре, буду знати. Все треба робити вчасно. І коли ми говоримо, і це питання досить резонансне, про декомунізацію вулиць, про інші назви, то безперечно потрібно робити, по-перше, змінювати одразу, після рішення міської ради, вже після того, як підписане це рішення міським головою. А по-друге, змінювати на красиві таблички. Тобто в багатьох містах України сьогодні вулиця, там, де вона починається, там, де закінчується, табличка не просто назва цієї вулиці, а табличка з портретом людини, іменем якої названа вулиця, і з коротким, так би мовити, поясненням, що це за людина. Тому що далеко, на жаль, не всі громадяни у нас знають тих героїв, тих осіб, якими сьогодні називають вулиці, які колись носили імена комуністичних вождів. У Хмельницькому не замінили таблички не лише на вулицях, декомунізованих наприкінці лютого 2016 року, але й на тих, що змінили свої назви раніше. У нас є вулиці, які були перейменовані ще в кінці 2014 року. Я можу назвати вулицю Гайдара, яка перейменована на вулицю Якова Гальчевського, і в той час було ще кілька вулиць перейменовано. Я якраз проживаю в тому районі, і немає табличок по сьогоднішній день. Мало того, зупинка, яка там розташована, називається до сих пір вулиця Гайдара. Оголошення у тролейбусі до сих пір роблять, що зупинка вулиця Гайдара. І по всім іншим об'єктам так само. Я так думаю, що це просто безвідповідальне відношення працівників управління житлово-комунального господарства, в першу чергу, тому що доручення по встановленню табличок на будинках, якраз рішення міської ради було надано їм. І ці вулиці, які були перейменовані
в 16-му році відповідальність також лежить на них. Мешканці навіть приватних будинків, де такі є на перейменованих вулицях, це не їх завдання. Але з багатьох причин, і от вже в цьому році було засідання одне топонімічної комісії, і також це питання піднімали люди, які там не є посадовцями, входить багато людей, і для нас питання є дуже дивним. В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради запевняють, чекати на нові таблички для перейменованих вулиць і провулків залишилось недовго. Вони будуть готові вже на початку березня. Було розпорядження міського голови про заміну всіх вивісок на будинках в тих вулицях, які були перейменовані. Ну, наразі це десь 48 вулиць потребують зміни табличок. Було проведено спочатку вивчення, які саме вулиці, які будинки, які таблички. Там, ми вивчали це питання. Ну, гроші були виділені не одразу. Після виділення коштів було вивчення всіх потрібних питань. Наразі ми вже маємо підрядника, який буде виконувати ці роботи. Вже підписана угода. Орієнтовно ми розраховуємо днів 40 і всі вулиці вже будуть з табличками. В першу чергу, можливо, так, за днів 10 вже будуть всі будинки висотні, вже мати нові таблички. От, там, виглядають вони таким чином. Металеві великі таблички, гарні, з гарним шрифтом, так що досить таки підібрали фарбу, тому що ми вибирали, щоб це були надійні, на довгий час вони служили, ці таблички. Через 10 днів плануємо їх вже поставити. А за днів 40, якщо не буде ніяких перешкод, то всі вулиці будуть перейменовані, вже будуть мати нові некомуністичні назви. Буде таким чином зроблено. Табличка з назвою вулиці буде на початку кварталу і в кінці кварталу, і з номером цієї вулиці. Проміжні будинки будуть мати тільки номер. Для того, щоб зекономити міські кошти, було прийнято таке рішення. Містом було виділено 190 тисяч на заміну цих табличок. Нам вдалося зекономити. І так орієнтовно 110 тисяч, так у нас ціна договору. А ось будинок на розі Кам'янецької та Гагаріна із комуністичною символікою на стіні планують утеплити і у такий спосіб виконати закон про декомунізацію. В минулому році десь, ну я пам'ятаю, з серпня піднімалось питання, що з ним зробити. Було прийнято рішення утеплити дану частину фасаду будинку і таким чином закрити. Тобто це буде пінопласт, буде штукатурка по ньому, кроїт, і зверху зробити малюнок, там вже знайшли художника, який це зробить. Я знаю, що виділялись, просились з міського бюджету кошти саме на виконання цих робіт. І вже є люди, які будуть виконувати ці роботи. Процес декомунізації щодо механічної роботи, проведення рішень про декомунізацію, вивішення табличок рано чи пізно, і швидко чи трошки довше, як в Хмельницькому, він завершиться. Але процес декомунізації має відбутися в головах. Якби відбулося те, що я пропонував на топонімічній комісії, щоб, наприклад, от знову ж таки, вернемося до вулиці Гальчевського, як там розташована школа номер 8. Номер 34 цього будинку. Якби в цій школі, за рекомендацією, я знаю, що така рекомендація комісії топонімічної була, створили якийсь куточок, щоб вони самі для себе уяснили, що це за історична постать, що він значить для України, що він значить для Поділля. І можливо, зробили маленькі інформаційні такі листівки, розвішали в мікрорайоні. Інше би відношення до цього було. І я так думаю, що якщо цей процес піде, а він рано чи пізно відбудеться, то тоді декомунізація в головах відбудеться. Декомунізація на Хмельниччині триває. Як зазначають експерти, відбувається вона не так швидко, як планувалось, але краще, ніж у східних регіонах України. Я побачив, що в нашій області, так як і в Хмельницькому, цей процес був суттєво затягнутий. На мій погляд, це було
так як і в нас в свій час, думали, а може минеться, може буде не треба робити, але в кінці кінців у всіх районах і містах області до цього процесу підійшли, ну, на мій погляд, зважено. Декомунізація на Хмельниччині загалом – це не настільки проблемне питання, як, скажімо, втілення цього закону на сході України, скажімо, сьогодні. Але також не просто вона проходить. Чому? Тому що для того, щоб зробити, не просто дати інші імена, або, скажімо, знести якісь пам'ятники, і цим вже закінчиться цей процес. Потрібно декомунізувати свідомість. А це процес тривалий. Саме через те, що наш вічний такий, знаєте, лібералізм, отаке потакання, а хай буде як буде, ми до цього всі звикли, оце і привело до сьогоднішніх кривавих подій на сході України. Зовсім недавно була інформація про те, щодо пам'ятника і музею Островському в Шепетівці. От, на мій погляд, є певна якась невідповідність у діях навіть державної влади. Коли в нас же також от пам'ятник недавно зняли біля 17-го ліцею, і вулиця Островського була в Гречанах, вона тепер носить зовсім іншу назву. Коли готувались до перейменування в межах закону про декомунізацію, зобов'язані були керуватися матеріалами Інституту національної пам'яті. Так, в цих матеріалах зазначено, що ім'я Островського повинно бути декомунізовано, не повинно бути в назвах. Деякі експерти вважають, що не обов'язково зносити усі пам'ятники комуністичним діячам та радянські символи. Кілька можна залишити як нагадування про тоталітарні часи. Неможливо стерти повністю епоху, і, мабуть, і не потрібно її стирати повністю. Вона повинна залишатися в якихось архітектурних речах, в якихось музейних пам'ятках, в якихось пам'ятниках, можливо, тому що це також закономірно. І тому, коли сьогодні все-таки залишений, але буде змінений концептуально музей Островського у Шепетівці, це нормально. І коли залишиться пам'ятник Островському, тому що це справді знаковий і скульптурний, власне кажучи, пам'ятник, це нормально. І отакі речі також повинні пояснюватися людям. Тому що дуже часто в багатьох країнах, які теж пережили соціалізм, залишаються ті пам'ятники, які були за епохи соціалізму, але вони вже носять зовсім інший зміст. Уже через них пояснюється і показується, що хорошого, але й що страшного, поганого, жорстокого було в тій епосі. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автори, ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!